Один рік умовно. Такий вирок ухвалив Хортицький районний суд Запоріжжя Артурові Савченку, який поранив безпритульного собаку на прізвисько Блек 6 грудня 2021 року. Чоловіка обвинувачували у жорстокому поводженні з твариною, що призвело до тяжких тілесних ушкоджень. Під час судового засідання Артур Савченко визнав провину. Розповів, що того дня гуляв зі своїм лабрадором і до них підбіг безпритульний пес Блек. Вони почали між собою дратися. Я злякався і тому ключем наніс псу по кличці Блек колоті рани. Від двері, від вхідної, великий ключ. Довжина? Довжина около 10-15 сантиметрів. Як сказано, то плече та в шию по справі. Співчуваю, що так сталося, мені дуже шкода, я приношу свої вибачення. Так скажіть, будь ласка, ви вживали в той день алкогольні напої? Так. Адвокат позивачки зооволонтерки Олени Джими Денис Прядко оголосив у суді, що між нею та обвинуваченим було укладено угоду про примирення та попросив суддю її розглянути. Це було сьогодні підписано, узгоджено все добровільно. Укладена угода про примирення між потерпілим та обвинуваченим. Зміст її сходить до того, що мій клієнт беззаперечно визнає свою провину. Щиро кається, і ця угода підписана і ним, і потерпілою. Я прошу долучити до матеріалів кримінального провадження вказану угоду для того, щоб розглядати її і ставиться питання про її затвердження. Хортицький районний суд Запоріжжя затвердив угоду про примирення, укладену між потерпілою та обвинуваченим. Угода, він признає себе винним. По этому делу сумму по лечению он оплатил, там около 7000 гривен получилось, частями заплатил. Где сейчас пес находится? Пса пристроила в хорошие руки, в семье, он живет в частном секторе. Бывает, конечно, у него там на погоду, ну, раны эти дают о себе знать, его очень любят в семье.